На місці пустки у Дніпрі зведуть крематорій. Проєкт вже затвердили. Зараз він на експертизі. Про будівництво приміщення, де проводитимуть кремацію, у місті говорять з 2018 року. Але зараз процес вже на фініші. Крематорій зведуть з урахуванням німецького досвіду. Будівля буде чорно-біла, а навкруги висадять зелену зону. Де розташують крематорій та що з цього приводу думають місцеві жителі та екологи, з'ясовували журналісти відкритого. На цьому місці має з'явитися крематорій. Ідея побудувати його у Дніпрі з'явилася ще у 70-х роках минулого століття, однак її так і не втілили. У 2018-му знову взялися розробляти план будівництва, та й цього разу все поставили на паузу. На сьогодні вже й остаточно затверджений проєкт. Будівництво має стартувати на початку 2022 року. Через два роки пустка між Запорізьким шосе та Аеропортівською має перетворитися на крематорій. Це буде одноповерхова чорно-біла будівля. Тут будуть піч, дві холодильні кімнати для зберігання тіл, місце для проведення релігійних служб. Прикладом для проєкту став крематорій в одній з федеральних земель Німеччини. І ми заходимо в сам зал, де розположена піч і система фільтрації. Побудувати у Дніпрі приміщення для кремації вирішили не випадково. З кожним роком на міських цвинтарях зменшується кількість місць для захоронення. На сьогоднішній день 42 кладбища, які знаходяться на балансі нашого підприємства, три всього відкритих кладбища для захоронення. Це Новоігринська, Дійовська і Краснопольська. За проєктом, крематорій у Дніпрі побудують за більш як кілометр від найближчих житлових будинків. За чинними в Україні стандартами, такі будівлі мають зводити на відстані не менше як 500 метрів. А німецький крематорій, що став прикладом для Дніпровського, стоїть за 50 метрів від найближчого житла. Однак думки місцевих жителів про таке сусідство розділилися. Плохо, я вже живу одразу. Якщо це сучасний крематорій, я так думаю, що має бути якийсь відповідний сертифікат, як це все буде працювати. І люди повинні бути об цьому на судовому місці поінформовані. Будуть ли якісь вибриси загрязнення води? Город большой, і кладбище вони не поміщають всіх же людей. Я не знаю, може це і вынуждена мера, але от де його строїть, це вже повинні рішати спеціалісти. Воно, звісно, і треба крематорій, але да, десь вже в віддалених містах. Зазначимо, найбільше людей хвилюють запах та викиди у повітря. Проте, кажуть експерти, їхні побоювання марні. Крематорії більш екологічні для довкілля, ніж звичайні захоронення. З точки зору екології, якщо ми кажемо за саме підприємство, то це найголовніше – це його ефективність його обладнання і ті фільтри, які будуть встановлені на обладнання. Там є лакофарбові, інше, але для цього ставиться пилозахисне і газозахисне обладнання, і саме фільтри. Вони різної ступені дії, і це запроєктовано у кожному крематорії. Найголовніше – слідкувати за тим, щоб воно працювало. Зазвичай дніпряни користуються послугами харківського крематорію. Люди кажуть, це дешевше традиційного поховання. Для прикладу, кремація у Харкові разом з перевезенням коштує десь 9 тисяч гривень, а похорон у Дніпрі – від 30 до 60 тисяч. У міськраді кажуть, кремація у Дніпрі буде дешевше. Це буде дешевше, я думаю, у нас буде обов'язково зонування, тобто кремація жителів, які жителі міста Дніпр, і кремація приїжджих, оскільки проблема – це зараз. Будівництво крематорію має стартувати на початку 2022-го, а все завершити планують за півтора року. За проєктом, на початковому етапі розрахункова потужність – 24 кремації на добу. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Василь Семовар, Open News, телеканал «Відкритий».